дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Маніпуляції різного напрямку, різних видів, чи не на кожному кроці зустрічаються у нашому житті. Тож, треба розуміти, що це таке та як від них захиститись. Саме для цього, для того, щоб вам усе це розповісти, ми запросили до нашої студії Світлану Сухомлин, практикуючу психологиню, доктора філософії, викладачку Дніпровського гуманітарного університету. Пані Світлано, дуже рада, що ви прийшли саме на таку тему, тому що маніпуляції – це насправді наше життя. І, як то кажуть, треба вміти розпізнати, розрізнити, де з них які, які нам потрібні, а які треба просто відкинути і забути, що вони є. Так? А бувають ще такі маніпуляції, від яких потрібно себе дуже добре захищати. І розуміти, що ці маніпуляції можуть вплинути на нас негативно і завдати негараздів. Тож, з самого початку, що ж таке маніпуляції? Доброго дня. Маніпуляції – це дійсно, ви праві, це наше життя. Якщо говорити такою звичайною для людей мовою, то це спілкування, яке нас оточує кожен день. І починає від того, що нами маніпулюють, ми маніпулюємо, суспільство маніпулює. Взагалі, де ми скрізь знаходимося, то це все маніпуляції. Скриті вони чи відкриті, добрі вони чи ні, як ми їх розпізнаємо, бачимо чи ні, це є навіть ціла така наука. І для цього, щоб захистити себе від маніпуляцій, треба взагалі задавати запитання. А що зараз таке трапляється чи не трапляється, де я знаходжусь, куди я йду і що від цього залежить? Да? Якщо ви, наприклад, доросла людина, бо дітям це складніше. Діти, вони взагалі виховуються всі в маніпуляціях, так як наше таке суспільство. Воно саме по собі завдає такого плану маніпулятивного. Починає з школи, коли ми дітьми маніпулюємо, тобі треба вчитись, вчитись треба гарно, бо тоді ти поступиш кудись, щось ти здобудеш, щось ти отримаєш. І є такі висококласні маніпуляції, коли вони такі скриті, дуже інтелігентні. Наприклад, ще є такий метод Бенджаміна Франкліна, досить такий старий, знаменитий метод, коли він не міг потоваришувати з однією людиною, а йому конче потрібно було. І він вирішив такий хитрий спосіб придумати, взяти в нього книгу, почитати. Він звернувся до людини. І людина йому не змогла відказати, це ж такий, знаєте, благородний вчинок, прочитати книгу, і таким способом він розположив цю людину до себе. І знаєте, є таке от, коли тобі роблять добре, то ти, мабуть, навзаєм також хочеш зробити добре. Да? І тоді він розумів, що значить, Бенджамін теж щось може йому дати. І так, коли людину мотивують, наприклад, коли йому дають якусь таку посаду, наприклад, головного шахіста міста, так? Але він розуміє, що він не досить досконалий і так собі грає в шахи, то він, звісно, він буде все краще і краще триматись вперед, так, для того, щоб бути. То це такі, знаєте, маніпуляції, які вони людей мотивують до чогось доброго, світлого. Або, наприклад, лікар, який пропонує кинути палити людині, тому що в нього там якісь складні хвороби, діагнози. Але лікар, він же ж ніяк не зацікавлений. Да? Тобто це не можна назвати нічого. Від того йому гроші не приплатять. Кине він курити чи не кине він курити. Так? Але це теж можна сказати, що це якось рода маніпуляція. Такі маніпуляції, знаєте, коли вони приводять, можливо, до чогось доброго. Або, наприклад, коли діти, які там не знають, куди вони рухаються, до чого їх веде там життя, як вони там складають своє майбутнє, вже такі підлітки. Тоді є такі, знаєте, хороші для батьків підсказки добрих маніпулювань різних. Да? Наприклад, якщо дитина не знає, що вона хоче, де вона є, то можна робити колажі з ними, наприклад. Так, а ви от якраз принесли з собою да, такі один, колажі. Наприклад, один, ну, такий. Бачите, це колаж, але він і мотиватор, і маніпулятор одночасно. Одночасно, так. Да. Такий мотиватор-маніпулятор, бо коли ти тоді розумієш, які дитина хоче виявити світлі місця, наприклад, якщо вона хоче подорожувати, бачите, тут дуже добре намальований такий подорожуючий потяг, це значить, дитина хоче подорожувати. Тоді це батьки можуть, такий як скритий маніпулятор, надихати
дитину на щось, щоб ця дитина могла отримати, знаєте, таку цукерочку, наприклад, ту ж саму подорож, або якісь там гарні прикраси, або якісь там мрії здійснювати. І це може бути таким добрим маніпулятором, який буде дитину заохочувати і продвигати її вперед. Бачите, от, пані Светлано, виходить, що ми з самого дитинства звикли вже до маніпулювання. Звичайно, я ж кажу, це наше життя. Так. Але ж якось не дуже добре слово. І коли ти розумієш, що тобою маніпулюють, значить від тебе чогось хочуть, і твоя власна думка, і твоє власне бажання, воно трошки притуплене. І тут якось дуже складно в такому випадку бути особистістю. Тобто маніпулятор, виходить, він головний. Звичайно, завжди. А та людина, яка не хоче, наприклад, цього робити, вона повинна себе відстоювати якимось чином, захиститись. Так от, діти, мабуть, в підлітковому віці все ж доживають до цього моменту, коли в дитинстві весь час маніпулювали, з'їсиш, там, дамо щось, там, не сходиш погуляти, не дамо, заберемо планшет, якщо ти не вивчиш уроки. Так, це все кожен день, це буденні життя. Оце все. Так, може, треба позбутись? Може, це неправильно взагалі лінія поведінки батьків, ну і так само ж і потім підлітків, бо тоді ж не дивно, що коли вони стають підлітками, починають потім дуже вже тримати свою лінію, свою позицію, і до батьків ставляться трошки не так, як батьки того би хотіли. Знаєте чому? Тому що дуже часто буває так, коли батьки, наскільки вони власні, і вони не приховують свої маніпуляції, і їхні маніпуляції, вони на важах важкіші, ніж їхнє кохання в сім'ї, ніж любов до дітей. Коли батьки дуже люблять своїх дітей, вони їх бережуть, люблять, то в них нема відкритих ніяких маніпуляцій. Вони, як правило, такі, знаєте, любовні маніпуляції, коли дітей до чогось підштовхують. Да? От, наприклад, якщо взяти там із звичайного життя, у мене є така донька, якій зараз 13 років, це коли той самий період, коли оце бунтарство, воно таке, ось я не така, і це не так, і це я не хочу, і це не буду. І мама не така? І взагалі... Чи мама така? Ні, от взагалі я не хочу вчитись, навіщо ходити кудись, так. Якщо щось тут оце бачити, можна тут на тренінги походити, там уже гроші заробляти, навіщо так оце воно все. А заходиш в кімнату, а там все так шкреберть. А у мене багато дітей, вони різного віку, у хлопців в кімнаті, знаєте, такий чистота і порядок. У доньки все шкереберть, і заходиш і кожного разу, ну що ж тобі, як же ж тобі, все ніяк. І одного разу я таке зробила, я взяла і навела ідеальний такий порядок, знаєте, просто ідеальний. І вона прийшла, так упала в обморок, і розумієш, щось пішло не так. Да? Це така, знаєте, була скрита маніпуляція, коли і показала, що може бути по-другому, ну без всяких там... Без всякого давління на неї, да, так, що ось так, не так. Вона не проти була? Вона ж могла сказати, мама, для чого ти все це зробила? Навіщо ти викинула все лахміття, куди все ділось? Звичайно, я очікувала таку реакцію. Навіть я була готова, я цілий день прибирала і думала, як же я буду, чим є же я буду, знаєте, яку цукерочку їй придумати, щоб вона там зараз... А вона прийшла, впала в обморок, встала і каже, а мені подобається. Я кажу, ну давай будемо підтримувати. І це спрацювало. То, знову, чому? Тому що підтримуючи такі моменти, вони завжди більші, ніж негативні моменти. Навіть в Гарварді проводили студенти одного разу такий експеримент, коли викладач ходив по аудиторії, да, психологи, студенти. І вони вирішили таки над ним поставити експеримент. Я вам хочу сказати, це... Зараз і студенти такі, бачите? Це зазвичай, так. У мене це теж проходить кожен день. Я коли приходжу в університет, і я вже, знаєте, йду така підготовлена, де мене зараз студенти покохають, полюблять. І що добре, вони... кнопки не підкладають, і вже дякую. Та знаєте, навіть тому... краще, може, вони інколи кнопки підкладали, тому що вони, знаєте, вони так готуються, що ти так відчуваєш, що вони готуються, вони тебе люблять, вони хочуть до тебе прийти і підготуватися. Так що зробили ці студенти? Вони домовились, розділили аудиторію навпіл, і одна частина аудиторії сиділа так похмуро, а друга частина аудиторії, вона завжди посміхалася. То це ж не треба бути сімоп'ядий в лобі, щоб розуміти, що професор більшу частину лекцій знаходився в тій частині аудиторії, де йому посміхалися студенти. Ну, був же контакт, звісно. Був контакт. А, і та інший контакт. А, і там був контакт. І там був контакт. Дивіться, емоції, вони ж...
не завжди неконтактні. Угу. Якщо і то контакт, і то контакт. Угу. І то емоція, і то емоція. Да? Нема контакту, коли нема ніякої емоції. Угу. Це тоді все. Знаєте, помер так помер. Все. Ну, так. А коли негативна емоція, це теж емоція, тільки що вона виражає. І показав такий приклад, що підкріплюючи позитивні емоції, навіть маніпулюючи, вони приводять до таких добрих, як це кажуть, побуждені, да, на російській мові, коли воно добро породжує добро. І це, знаєте, такий пошаговий приклад теж маніпуляції. Бо тоді, звісно, коли людина йде, куди вона доходить, і це добре. А коли вона пошагово так не діє, тоді вона якась незрозуміла людина, вона непонятна, і непонятно тоді, як і нею маніпулювати. Ага, тобто немає якась логічної послідовності. Немає логічної цепочки, немає логічної послідовності, і ви не можете прочитати цю людину. І навіть добрий маніпулятор, він тоді так стає так і думає, де ж кнопка в цієї людини. Да? Коли така людина загадкова, незрозуміла, начебто вона відкрита, але вона непослідовна. Значить, ти ніколи не знаєш, що з нею віднеш. Так, може, тоді треба бути з гранатою. Саме так, такою людиною, щоб ніхто вже не посмілився маніпулювати вами. Ви знаєте, можна бути якою завгідно людиною, потрібно бути людиною. І всі маніпуляції, як то кажуть, не всім вони читаються, і не всі вони є відкриті. Я хочу поговорити про маніпуляції дитячі. Буває дуже так часто, коли батьки звертаються, що у дітей є якісь проблеми, але ми не можемо зрозуміти, що вони там приховують. І діти так дуже швидко не відкриваються. Тоді добре, коли вони малюють малюнки. Малюють. У нас є малюнки. Да, не потрібно вміти малювати, щоб намалювати. Наприклад, очі. Очі. Так? Так? От дитина, так, мабуть, чи як? Та неважливо як, важливо, що очі. Так? І тоді, коли ти просиш дитину намалювати щось, і вона малює очі, ти в неї питаєш, що ти маєш на увазі, то дитина, знаєте, так вона замикається, бо вона лякається, вона не розуміє, що від неї хочуть, і вона каже, що очі все бачать. Тобто, знаєте, коли дитина, вона не може протистояти дорослим, не може протистояти батькам, але батьки не розуміють, що дитина все бачить. Да, хтось малює вуха. Тоді це не потрібно думати про те, що діти, що вони якісь малі, що вони не розуміють. Це все заздалегідь видно, бо діти, вони відчувають, і вони бачать, і вони приховуються таким способом, можуть виразити, от, наприклад, таким. Далі інше, їй там так, є малюнок. Очі намалювала. Ну, тобто, це дитині від того погано. Я от що вона хотіла, все ще... бачить. Вона бачить, так, розуміє. Але виразити вона не може, бо вона боїться. Так, тобто вона бачить, що і відбувається, відбувається щось не те, що їй подобається. Так, так. Так. Ось вона, бо що, коли подобається дитині, вона малює яскраві малюнки, які зв'язані там, знаєте, чимось таким надихаючим. Якщо дівчата, вони часто малюють там квіти, сонечки, будинка. Тут квітка ніби намальована, але якась вона, ну, така якась закрита. Закрита квітка, так. Це значить, це намалювала дівчинка, яка вона вважає себе дуже такою творчою дитиною, дуже готовою розкритися, дати тепло, світло. Сама по собі дитина, вона дуже світла. Дуже гарний малюнок, до речі. Дуже такий, знаєте, він наглядний. Я його взяла так, як багато ж всього є, все ж неможливо описати так швиденько. Але наглядно видно, що цей малюнок, ця квітка, вона, як знаєте, вилучає сонце, але вона знаходиться в темряві. Ну, може, не в такій темряві, як вона чорним намалювала себе, тому що їй погано. Та? Погано тобто цій квітці, в цій темряві. Не дихає, вона не може, та, бо вона не може скрізь темрява, коли вона хоче виразити світло, ну і наскільки погано, що вона аж чорна вся всередині від того, що навкруги тьма. Оце такі, знаєте, малюнки, на які батькам треба звертати завжди увагу. Так, оце... А що тут? Тут ніби а що так тут? Класно, а це теж намалювала теж дівчинка, такий, знаєте, на перший погляд малюнок, зараз же всі діти читають мангу, вони ж на цій манги всі там повернуть, і це ж треба бути в тренді, щоб знати, який цей герой, що він там розуміє, що він там собі виражає. Але ця дитина, вона мангу не читає. І так, і так цікаво, що в неї складається своє таке враження про хлопця, який, бачите, він розділений на дві половини. Тобто у нього є добра частина. Темна і світла. І світла частина, так. І він може бути одночасно і злом, і добром. Отакі різні маніпулятивні ситуації, коли з дітьми про це говорити, то буде приводити до певних результатів. Також... Пані Світлано, я ось, знаєте, наостанок дуже хочеться такі підбити підсумки. І тут ми вже зрозуміли, що так,
стільки маніпуляцій в нашому житті, безліч, і діти маніпулюють, і дорослі, і усі разом. Але ж нам потрібно розуміти, на які саме маніпуляції нам треба звертати увагу, яких боятися, яких стояти осторонь, і як захиститись. От захиститись від маніпуляцій. Захиститись від маніпуляцій для дорослих – це окрема велика тема. Я хочу сказати про дітей. От знаєте, бо зараз діти, вони самі не захищені, вони беззахисні, бо вони діти, вони не розуміють, що до цього приводить, як це взагалі існує. У нас дуже часто крадуть дітей. І про це не говорять, на жаль. А це велика трагедія. Коли там уже, знаєте, такий крик на все місто, коли всі шукають дитину, тоді ми знаємо, що цю дитину украли. А коли такого крику немає, і крадуть маленьких дітей, крадуть їх з дитячих площадок влітку. Їх виманюють. Наприклад, дуже таки часто є, знаєте, беззахисне, як це сказати, животне на українській мові. Ну, тваринки. Тваринка, наприклад, кролик. Кролик подобається всім дітям. Угу. Тобто, хтось любить собак, хто любить котів, а кролик, він подобається всім. Коли підходять дорослі і кажуть, хочеш потримати кролика, дитина якась там гуляла, мама десь там відвернулася, з кимось заговорилася, десь пішла. Насправді, це так часто трапляється. Це страшно. Це страшне. Це страшне. І дитина, вона знає, що мама поряд, мама ось десь тут, вона береться за цього кролика, і дорослі відводять цю дитину разом з кроликом, і таким чином вони крадуть дітей. І статистика страшна. І я хочу попередити батьків насамперед, будьте, будь ласка, уважні. Тому що мами, коли вони такі, мають таких маленьких дітей, вони беззахисні, вони трішки розгублені, вони там зайняті в щось погружені. Але це небезпека, про яку треба кричати заздалегідь всім, що такі маніпуляції, вони страшні. А я пам'ятаю, колись ще в нашому дитинстві нам завжди говорили, що будьте обережні, дивіться, бо цукерочкою можуть приманити, там можуть сказати, наприклад, ім'я батьків, дуже часто так трапляється. Я оце ще хотіла сказати про це. Дивіться, наприклад, діти-підлітки, і зараз у нас дуже така, як то кажуть, маніпуляція на російській мові розпространена. Розповсюджена. Коли дзвонять і кажуть, наприклад, якщо ти зараз там не вийдеш, або ти не перечислиш гроші, то там називають або твою дитину, або по імені твоїх батьків, то з ним щось трапилось. І це, як правило, трапляється там в 3 години ночі, коли людина, наприклад, спить. Коли, наприклад, мати спить, а дитина десь пішла в якийсь там нічний клуб, і дзвонять і кажуть, все, ось там ваша дитина, вона попала в тюрму, для того, щоб її зараз викупити, треба терміново перечислити таку то суму, ну, якусь суму, знаєте, називають таку підйомну. Ну, коли батьки, вони, знаєте, так з переліку, якщо ви хочете, і знаєте, якісь такі маніпулятивні швидкі дії, коли батьки, вони не включають мозги, бо вони десь там або сплять, або знаходяться в іншому розмірі, і вони цим маніпуляторам швидко віддають все, можна так сказати, да? А тоді приходить дитина, батьки розгублені, шок, все, а дитина навіть і не знає, дитина собі була в ночному клубі, тобто їм не приходить в голову позвонити дитині, або, наприклад, до дитини в цей час сів телефон, і вони не можуть дозвонитись дитині. Ну, буває, ну, буває такий збіг обставин, І треба попереджувати всіх своїх підлітків, дітей, що не можна вестись ні на які маніпуляції. Або сідай до мене в машину, ми зараз поїдемо, якісь знайомі, там, до твоїх батьків, бо вони у нас в гостях, ми там тебе підвеземо. Да? То дитина в першу чергу повинна зателефонувати батькам і спитати, чи це правда, бо хтось із батьків потрапив в лікарню, сідай, ми тебе зараз підвеземо, ми їдемо якраз в лікарню, ми тебе заберемо, тим кудись віднесемо. Не можна на це вестись ніколи. Тим більше ніколи. Діти ж вічливі, так, будуть думати, що ну це або ж там не... ще в комі, або ще щось. Тобто вони придумають якісь, знаєте, безвідхідні маніпуляції. Або, наприклад, там викрадають дитину, і би ще якісь, ну, такі слова, то завжди повинно бути кодове слово між дитиною і батьками, яке вони знають, де кодове слово, яке небезпечне, або це кодове слово, коли це правда, коли це підкріплено якимись діями. Оце такі страшні маніпуляції, але про які не хотілося знати. Би говорити, але це перше, про що треба говорити. Пані Світлано, я вам дуже дякую. Насправді, тут не просто цінна інформація, це те, про що лайфхаки треба в наш такі. Час пам'ятати завжди. І тим більше, якщо у вас є діти, ну, краще вже про це проговорити вдома, поки нічого не сталося. І не дай Боже станеться, але треба все це знати для того, щоб розуміти, які є методи потім. Завжди і заздалегідь. Так, і все. І ви будете захищені хоча б трохи, і ваша дитина не потрапить у таку халепу, у таке нещастя, яке може статися. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні.
нашої студії. Будемо чекати на вас ще, ну а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.